Ахтем Чайгоз, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат України. Слава Україні, пане Ахтеме. Героям слава. Вибачте, що змусили вас чекати. Ви трошечки чули наш ефір, так? Але, чесно кажучи, не хочу відразу починати, як кажуть, в лоб. Я правильно зрозумів, що там в студії кажуть про недоцільність або там непродуктивність от цих речей, які роблять наші. Не зовсім так. Просто кажуть, що кожна операція має свою ціну і треба співставляти, що є потім на виході. От я зрозумів, так. Тоді правильно зрозумів. Так. Так от, я думаю, що такі висловлені в ефірі, вони, знаєте, дуже провокаційно лунають. Ну, по-перше, є таке поняття, як деморалізація в стані ворога. Коли людина взагалі не розуміє, що там коїться в Криму, мабуть, і для себе такі припущення робить, що там ставити на терези, що ефективніше. Ну, по-перше, наші дії довели до того, що в Криму нема настрою його утримувати будь-якою ціною. По-друге, всім, я не знаю, може, особисто я і сам, вже кожного дня по декілька ефірів даю інформацію, і військові інформації цю знають, що в Криму колаборанти вивезли свої сім'ї і на чолі з Константіновим і шукають, де далі жити на території Росії. А це впливає на туди нижче, на наших співгромадян, дає рух і чітке розуміння того, що вони нарешті, нехай не зважаючи на всі ці складніші, ужаси цього прибування на окупованій території вже 10-й рік. По-друге, окупанти самі, всі оці карательні органи, ФСБ, слідчі комітети і інші прокуратури переведені на казармінний стан. І свої родини теж повивозили. Те, що там рухнув ринок нерухомості, все скидують по заниженим цінам. Те, що там вже вони, ці соучасники співзлочину Путіна, понаєхавши, більшість виїхали, і зараз цей поток постійний, і благо те, що ми цей мост російський, він не кримський, ми його не будували. Цей мост дьявола не функціонує в нормальному режимі, я би так сказав. І багато таких аспектів. Ну, наприклад, взагалі ми змінили статус Криму для Росії. Він став не просто важким, а він зараз виконує тільки транзитну функцію. І те, що вчора зранку наші змогли висадитись на березі моря в районі Тарханкута, я знаю де, але не буду уточнювати. Питання в тому, що ми показали, що оці окопи в Чорноморському регіоні, ці окопи в Армянському регіоні, вони, вони робили чисто для того, щоб якимсь чином утримати настрій своєї банди, для того, щоб показати, що вони будуть там от такі рубежі, да, роблять. Те, що море дирявое, вже ми теж побачили, раз ми змогли пройти там. І багато чого іншого. Зрозуміло. Тому я це називаю дистанційною деокупацією Криму. Крим має велику відмінність, наприклад, там в порівнянні з Донбасом, з Донецьким окупованим або Луганським, тому що він не має сухопутного коридору з Росією. Зрозуміло. Пане Ахтеме, я перепрошую. Він фактично остров. І тому я вважаю, що це треба продовжувати. І те, що в Перевальному ми отримали свою інформацію, те, що туди потужно прилетіло, да? І те, що не перший раз, і те, що над Сімферополем літають,
Взагалі те, що нема такого поняття, що Крим став безпечним, і що там нема сезону, взагалі від слова зовсім, це є чітке розуміння того, що Путін вже не відповідає за ту цю сакральність Криму. А для партнерів, ні, я завершу, так. Для партнерів це ми демонструємо, що от той червоний лінії, як вони, яку презентували банда Путіна і сам Путін, що він почне там ядерну війну, це знову-таки бульбашка. Тому що коли він казав, пам'ятаєте, Фінляндія, якщо вступить в НАТО, це буде пряме столкновення з НАТО, і ми примінимо ядерне оружие, Фінляндія вже в НАТО. Тому оці дії, наші дії, вони чітко показують, що тільки військовий шлях звільнення Криму. Ну, вже навіть Скабєєва сміється над червоними лініями, це зрозуміло. Пане Ахтеме, ще в двох словах буквально, тому що у нас дуже велике обмеження в ефірі. Скажіть мені, будь ласка, як би ви оцінили результати Кримської платформи, яка відбулася 23 серпня? Хороші результати. Ну, по-перше, починаючи з прошлого саміту в Хорватії, де це парламентський вимір, але це і є наша вся синергія по питанню визволення Криму. Там лунали взагалі деякі спікери парламентів європейських, а це, знаєте, для Європи це головний інститут держави, парламент, на відміну того, що зараз що у нас коїться. Там лунали заклики притягнути до кримінальної відповідальності Путіна і його кола. Здесь на парламент, на Кримській платформі, починаючи з глави Європейської ради і деякі виступи і Трюдо і інших, де вони чітко пов'язували боротьбу кримськотатарського народу за Крим, за Україну, де чітко було вказано, що вони всі будуть стояти поруч з Україною до кінця, до переможного кінця. Бо це основне завдання платформи. Все інше, реінтеграція, привлечення міжнародних інвестицій і партнерів для відновлення Криму, це все, скажімо так. Це все буде після перемоги. Ні, треба сьогодні це вже акумулювати, але найголовніше ми вже доводили, як коли після Радянщини приїхали додому, ми довели всьому світу і Україні, що ми зможемо зробити Крим кращим таким регіоном, привабливим. І саме найголовніше, більше не буде такого, що в Криму буде російський фактор, буде український фактор. Зрозуміло, дякую вам щиро, дякую, пане Ахтеме, що долучилися до нашої програми. Всього вам доброго, гарної дороги.